Українські сапери перемогли на військових змаганнях у Канаді. Вони показали найкращий результат серед команд із 20 країн світу. Головне завдання – на швидкість відшукати та знешкодити різні види вибухівок. А ще розмінувати нашпиговане снарядами авто і за допомогою робота знищити умовну міну. Змагання саперів у світі влаштовують щороку, українці беруть у них участь уперше.